Добрий день, дітки. Отже, на початку давайте пригадаємо, яка пора року прийшла до нашого краю. Так, це весна. З її приходом відбуваються певні зміни. День стає довшим, сонечко пригріває краще, стає тепліше. Ми одягаємось уже легший одяг, ніж взимку. Природа пробуджується. На деревах набухають бруньки. Ось-ось з'являться перші листочки. Люди починають працювати на городах. А ось чому так сталося, послухайте, будь ласка, притчу. До однієї бідної людини попросився переночувати мандрівник. Хазяїн поділився з ним останнім шматочком хліба, кухлем води, останнє поліно поклав у піч, і з вдячності за це гість подарував йому скатертину. Але не просту, а чарівну. Потрібно її було кожної весни закопувати в землю. А землю ту перекопувати, боронити, сімома потами поливати, мозолі на руках натирати. Інакше вся чарівна сила з цієї скатертини в землю піде. Сказав так мандрівник і зник. А добрий чоловік подумав, що не можна одному такою скатертиною користуватися, і роздав усім людям по шматочку. Хто б не поклав шматочок скатертини в землю, він відразу танув, втрачав чарівну силу. І люди бралися до нелегкої роботи, копали, орали, сіяли, поливали та мозолі на руках натирали. Зате по осені чарівна сила поверталася. Були люди і з зерном, і хлібом, і овочами, і фруктами. З цієї пори люди зрозуміли, що земля-матінка – найщедріша годувальниця на світі. Потрібно тільки потрудитися, і земля на скатертину самобранку перетвориться. Ось і зараз землю всі обробляють навесні, сіють насіння у землю, щоб вирощувати овочеві культури, а саме сіють моркву, бурячок, капусту, редис, садять картоплю, а далі вже висаджують розсаду помідорів, перцю. Коли людина сіяла насіння, під землею виростали, дивіться, бурячок, цибулька, редиска, морква, картопелька. А це подивіться, які рослинки виростають на поверхні землі. Капуста, синенькі, томати або помідори, перець. Подивіться уважно на ось ці овочі. Назвіть, які ростуть під землею, а які на поверхні землі. Для роботи на городі людині потрібні інструменти. А ось які, спробуйте здогадатися самі. Хоч і гостра не зубата, копає землю нам лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Пострибає, наче жабка, по рядках у полі сапка. Поливає, як хмаринка, на городі садова лійка. Поки на вулиці ще прохолодно, я пропоную влаштувати невеличкий городик на підвіконні.
віконні, а для цього нам знадобиться. Ємність, будь-яка ємність, у мене, наприклад, там з-під печива, з землею набрати земельки, невеличка лопатка, кухоль з водою і цибулька. Можна пророщу, якщо нема пророщу, то й звичайною. І так, отже, невеличкою лопаткою ми робимо ось такі лунки, в які будемо саджати нашу цибульку. Не обов'язково її дуже глибоко саджати. Так. Якщо у вас більша ємність, можна більше посадити. Так. І полити водичкою. Такий міні-огородик ми можемо тепер поставити на підвіконня і перевіряти, коли у нас земелька підсихає, її обов'язково поливати. Таку цибульку ми можемо, коли вона вже у нас зазеленіє і буде величенька, використовувати в салатику або просто їсти. Старшим діткам я пропоную виростити розсаду на підвіконні. Для цього нам знадобиться ємність, застелена тряпочкою, будь-якою ганчірочкою. Далі вода, пакет і насіння рослин. Насіння ви можете попросити у своїх батьків. У мене, наприклад, усьо. Це насіння кабачків, це насіння гороху, це насіння огірків, а ось це насіння найдрібніше – це насіння томатів або помідорів. Спочатку ємність можна тарілку використати. Я застеляю ганчірочкою. Далі я її поливаю водичкою, щоб вона в мене була мокренька. Вона повинна пропитатися водичкою. Далі, на цю ганчірочку я викладаю насіннячко, яке я буду пророщувати. Ось, тут у мене буде. Я не багато буду викладувати. По 3 зернини кожної рослинки. Так, це у мене кабачки. Далі. Огірки, далі, горох і останнє – це будуть помідорчики. Далі я на нашу коробочку одягаю пакетик. Навіщо? Щоб водичка, якою змочена наша ганчірочка, вона не висихала. Отже, і так. Ось так я надягла наш пакетик. Треба поставити у тепле місце, щоб наші насінинки проростали. А через пакетик ми будемо спостерігати. Буде видно, коли насінинки у нас проклюнуться. Що ми будемо далі робити з нашим насінням, яке проросте, ви дізнаєтеся пізніше, в наступних заняттях.
А зараз я чекаю від вас фото ваших міні-городиків.